Друзі, зараз експериментую з тестовою сонячною станцією, міні, досить міні, з моєю сонячною панелью. Поки що два маленьких акумулятора і звичайний ДЖБ, комп'ютерний старенький, на 360 Вт. Все підключив, акумулятори підключив, ДЖБ включив і потягнуло мене все ж таки замірити напругу в розетці, яку видає ось це джерело безперебійного живлення. І що я там побачив? Побачив я там 160-170 Вольт. Це мене збентежило. Я, в принципі, побоявся вмикати якусь дороговартісну техніку, поки не розібрався. Так от, пошукав в інтернеті, порозпитував знайомих. Всі знайомі кажуть, ну ні, має бути 220 і все. Та й вже планував влізти, розбирати це джерело і дивитися, що ж тут не так. Але, пошукавши інформацію, я розібрався, що тут у нас модифікована синусоїда апроксимальна. І вона себе представляє ось таку синусоїду, що намальована фіолетовим кольором. Червоним кольором це звичайна синусоїда, яка у нас в розетці. А ось ця фіолетова, це якраз таку синусоїду видає моє джерело безперебійного живлення. І бачите, якщо дивитися на графік звичайної синусоїди, піки синусоїди, щоб ви знали, десь на 310-315 вольтах. А от вольтметр, коли ми міряємо в розетці, він міряє щось усереднене. Тому виходить 220 вольт. А ось цієї синусоїди, бачите, ті піки нижчі. Тому звичайний тестер буде теж усереднене значення міряти. Воно буде якраз на рівні 170-160 вольт. Я вам взяв ось цей тестер мій домашній, яким я міряв, а ось ці два тестери я взяв з роботи. Зараз поміряємо напругу усіма трьома. Включив джерело безперебійного живлення, включив всі тестери, виставив на вимірювання напруги. І давайте заміряємо ось цей перший тестер, один з роботи. Міряємо. Зараз десь не достає. Ось, 179,3 вольта. Далі міряємо моїм тестером, яким я вчора міряв. Напевно, не вийде. Скоріше за все, вже сіла батарейка. Він не буде показувати правильні значення. Так, дійсно. Ну, повірте мені, він теж показує 170 вольт. Ну і ось цим тестером міряємо. Десь не достає знову. Дивіться. А що саме цікаве, ось цей вольтметр прекрасно міряє ось таку синусоїду. Справа в тому, що дорожчі мультиметри вміють міряти і звичайну синусоїду, і ось такі модифіковані. Виходить, що оцей і цей вони не вміють міряти таку синусоїду і будуть показувати занижені значення напруги. І визначити такий мультиметр можна за написом або на ньому, або в інструкції True RMS. Є ще модифікована синусоїда, у неї більше сходинок, менших, і вона більш детально повторює цю синусоїду. Можливо, ці тестери були б краще міряли таку синусоїду, але не знаю, немає такого джерела з такою синусоїдою, щоб перевірити. І звісно, коли мережа появляється, то безперебійник перемикається на мережу, і там уже з'являється мережева синусоїда. Вже при роботі від акумуляторів синусоїда виходить модифікована, і ваші мультиметри, дешеві, такі як у мене, вже не зможуть поміряти дійсно напругу. Ось такий цікавий факт, друзі.